На сході країни загинув один український захисник, троє поранені. Це дані за минулу добу. Загиблий 27-річний Артур Голуб. Хлопець родом з Житомирщини. Лише торік він закінчив Національний університет біоресурсів і природокористування. Сьогодні на Донбасі 4 ворожих обстріли. Гаричі поблизу Верхньоторецького, Зайцевого та Золотого 4. Там російські окупанти гатили з заборонених мінометів. З передової репортаж Владислава Круглова. Спостерігаємо, там у нас видно окопи, видно посадка, видно, як вони, буває, передвигаються. Це позиції українських військовослужбовців на Луганщині, на околиці тимчасово окупованого Первомайська. Тиші тут останні тижні зовсім немає. РПГ, воги більше тут долітають, міни 80-ки йдуть. Більше кулеметні, покемони працюють, дашки працюють. Ольга на передовій з 2015 року. До обстрілів звикла, каже, весь час в окопах. Жінка тут разом з чоловіком. Разом спостерігають, разом відбивають атаку ворога. Втачається, я не можу. Я не можу, слухай. Що? Ольга та Юрій у парі вже 20 років. Пішли на фронт, аби їх діти та близькі могли спокійно жити в мирній Україні. На позиціях, каже Юрій, постійно треба бути напоготові. Ворог стріляє без попереджень. Хоча зачасту перед потужними обстрілами ворожі війська підіймають у небо квадрокоптери, аби навестися. Це допомагає нашим воякам виграти час. Вони ж коректують, вони сперва зависають над нами, потім йде стрільба. Вони коректують вправо, вліво. І вже гусянки чутно, і пару раз вже і танки слышали. Здебільшого ці позиції ворог обстрілює щодня з вечора та до пізнього ранку. У період, коли не працює ОБСЄ. Нині ж російські найманці знахабніли настільки, що відкривають вогонь з мінометів навіть вдень. Це міномети, мабуть, скоріше всього. 120-й міномет. Так, да, це 120-й міномет. На Луганському напрямку, прикриваючись обстрілами, нерідко до наших позицій намагаються пролізти і ворожі розвідгрупи. Починається обстріл, а потім йде група. Поки ми тут, кажуть, в прикритті, група ДРГ пересувається. Ну, один хто-то наблюдає, обов'язково дивиться і... Ми відповідаємо за позицію, відповідаємо і за людей, що ззаді нас. Загалом на фронті останні дні неспокійно. Російські найманці поводяться дедалі зухваліше. Обстрілюють і військові позиції, і мирних жителів. З передової Владислав Круглов, Артур Турович, Олег Цимбалюк. Факти. ICTV.